У прокуратурі міста пройшов брифінг, на якому була дана оцінка діям людей, які сьогодні спробували штурмувати будівлю виконкому міськради. Сьогодні опівдні правоохоронцями міста Кривого Рогу у межах розслідування кримінального провадження про підготовку масових заворушень було затримано групу осіб у кількості 4, які з застосуванням ножа, бити, в спеціальних масках здійснили напад на будівлю міської ради міста Кривого Рогу із застосуванням пляшок з так званим коктейлем Молотова. При цьому було скоєно посягання на життя працівників правоохоронного органу. Завдяки злагодженим діям пожежу ліквідовано, всіх 4 зловмисників затримано. Наразі вирішується питання про обрання запобіжних заходів затриманим. Крім цього, в авто одного із затриманих було виявлено 4 ящика з пляшками з горючою сумішю, яка, напевно, призначалась для здійснення протиправних дій. Те, що відбулося сьогодні, свідчить про пильність наших громадян, свідчить про злагоджені дії працівників органів внутрішніх справ, Служби безпеки та прокуратури. Як ви вбачаєте, що не вдалося допустити того, що відбувалося в інших містах, де закидали пляшками ці суміші, де постраждало дуже багато людей. Сьогодні ми бачимо результат, той, який ми бачимо, з мінімальними, як то кажуть, затратами, ми встановили злочинне угрупування, деструктивне, яке намагалося розкрутити події, які явно небезпечні для громадян міста.